Луцьк і прилегли села сьогодні з другої ночі знаходились під ворожим прицілом. Ракети та шахеди атакували нашу громаду. З відкритих джерел відомо, що 7 з 10 ракет було збито над небом Волині мобільною групою. Інші попрямували на Львівщину та Закарпаття. На щастя, обійшлось без жертв і поранень. Наразі рівень пошкоджень майна встановлюється. Відомо, що значних руйнувань зазнали мешканці Прилуцького. Травмованих і постраждалих громадян немає. Виїжджали підрозділи служби 101 державного пожежно-рятувального загону міста Луцька. Всього було залучено 6 одиниць техніки, 32 рятувальника. Відбулося загорання житлового будинку і господарської споруди. Розслідуванням займається Служба безпеки України. Перекрита виїзд на об'їзну та Озерце. Рух приміського транспорту змінено, бо площа ушкоджень дуже велика. Проводимо обстеження вже цього будинка, провели відповідно, зараз обходять по людях і як тільки нададуть допуск, обстежимо цей будинок, що на вулиці Жовтневій, ну з тої сторони села. Це той, що найбільше постраждав? Так. Туди ще не пускають? Ще не пускають, да, там працює слідча комісія. Зараз, як бачите, мої працівники і представники комісії відповідно працюють і так само будемо чекати, коли туди нададуть допуск, щоб там теж обстежити. Нам вдалося попрацювати разом з групою фахівців, що працюють сьомою на прилежній території, куди вже дозволяють проїхати правоохоронці. Очолює виїзну групу сільський староста. Хтось селян вже самостійно лагодить дах, хтось заспокоює себе, що обійшлося розбитим вікном. Заходять майже в кожне подвір'я. Дуже постраждав житловий будинок пана Андрія. Біда, ракета пошкодила будинок нам, дякувати Богу, дітки цілі, всі цілі. Дітки от. Перелякались? Перелякались, звичайно. Ми їх будили раніше, побудили і тоді вийшли на вулицю. Ну, а вже як на вулиці були, покомандував лягти на землю, щоб менше було уражень. І так все пройшло добре. Але тільки будинок, три склопакети взагалі, от. Пошкоджений дах і фундамент. Троє дітей неабияк перелякались. Врятувало те, що і вдень, і вночі під час тривоги навчені виходити з будинку. Ми вийшли на двір. Ну, летіло, ми це стояли, дивились. А потім, як вже оце от було, оця ракета чи що це було, не знаю точно. Я так злякалася, я вже не знала, куди діватися, чесно. Я ніколи ще такого не бачила, так не лякалася, як тоді. Дівчинка розповідає, що лягли на землю. Уламки впали на відстані декілька десятків метрів від них. Перебиті опори електропередач та дроти в їх городі свідчать, що ризик для життя дітей був великим. Після пережитого бабусі стало зле, викликали швидку. За словами сім'ї, жінці діагностували часткову амнезію. Зараз вона перебуває в лікарні. Собака сиділа в нас в вольєрі, але побігла і по цю пору немає. Будинок неподалік, який палав вночі, зруйнований ще більше. Пожежу вдалося загасити близько 8 ранку. Там працює оперативна слідча група та СБУ. Наразі доступ до цієї ділянки заборонено. Волинська обласна військова адміністрація наразі ситуацію не коментує, натомість Луцька рада бере ситуацію під свій контроль та надасть допомогу сім'ї, ще й будинок значно пошкоджений. Наразі наші працівники вивчають розмір завданої шкоди, визначають характер та ступінь пошкоджень будинку і господарської споруди. Буде визначена необхідна сума коштів для відновлення, і Луцька міська рада допоможе людям відновити їхній житловий будинок, їхню господарську споруду. В середу, 26 червня, у нас буде сесія, і з міського бюджету будуть виділені кошти для відновлення і для ремонту цих будівель. Уламки БПЛА, крім будівель, пошкодили газопровід. За даними Міненерго, без газу залишилось 74 абоненти. Прес-служба СБУ запевнила, що як тільки будуть завершені всі слідчі дії, сапери перевірять всю місцевість, буде офіційний коментар. Зважаючи на кількість пошкоджень, а також розмір і площу ураження, буде це через декілька днів. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.